Сергій Павлович, ще на початку року губернатор оголосив, що 2017-й стане роком медицини на Сумщині. От за тиждень до завершення року, чи можна сказати про те, що саме так і було? Безумовно, хочу сказати, що у 2017 році було приділена максимальна увага розвитку галузі охорони здоров'я, якщо порівнювати з попередніми роками. Зокрема, хочу сказати, що є певні здобутки в цьому році, про які можна сміливо говорити, і по деяким цим здобуткам ми вирвалися серед інших областей України вперед. Зокрема, в цьому році ми ввели в дію обласну службу диспетчерську на екстреній медичній допомозі, завдяки якій сьогодні фактично ми зменшили і час доїзду до наших пацієнтів, і на сьогодні з будь-якого куточка області, з будь-якого телефона можна дзвонитися на 103. Цей виклик поступає одразу в Суми, в цей центр, в цю оперативну диспетчерську, і тут же автоматично передаються ці виклики в бригади екстреної медичної допомоги і одразу виїжджають і надають медичну допомогу. Також в цьому році ми старалися покращити саме якість надання медичної допомоги, і от також, якщо говорити про екстрену медичну допомогу, ввели в дію нарешті телеметричний комплекс «Юнет». Це коли у нас в центрі працюють цілодобово лікарі-кардіологи з вищою категорією, і з будь-якого села або міста, області фельдшер, а у нас 85% бригад – це фельдшерські бригади, може в режимі онлайн оперативно передати кардіограму, зняту спеціальним електрокардіографом, і тут же лікар її розшифровує і консультує фельдшера, як діяти, що вводити, як правильно поставити діагноз. Я хочу сказати, що більше 300 інфарктів міокарда порівняно з іншими роками ми виявили от за 11 місяців, і значна частина пацієнтів врятована. Також, продовжуючи цю тему, хочу сказати, що в нас активно працювала програма боротьби з серцево-судинними захворюваннями, де фактично для всіх жителів області, які в гострому стані з гострим інфарктом міокарда доставлялися до кардіологічного диспансеру, і їм було проведена коронарографія і стентування. Для пацієнтів області це абсолютно безоплатно, що немає в жодній іншій області. Частина коштів іде з державного бюджету, послуга оплачується з обласного бюджету. І тому ми сьогодні реально рятуємо хворих. І якщо там в середньому у нас от щороку стало було 1200 інфарктів міокарда, то в цьому році вже 1500, тому що ми їх виявляємо. Раніше такої можливості не було, і, на жаль, треба констатувати, ці пацієнти просто помирали. На сьогодні ми їх рятуємо, і це, я вважаю, велика заслуга. В тому числі і керівництво області, тому що з розумінням і голова адміністрації, і голова обласної ради, депутатський корпус, на всі ці новаторства, які ми пропонували, вони безумовно потребували коштів. І хочу сказати, що все, що ми просили, керівництвом області, депутатським корпусом було виділено і дало можливість нам ці проекти реалізовувати. Скільки коштів цьогоріч було вкладено в медичну галузь? І якщо проаналізувати, це більше, ніж раніше? Додатково з обласного бюджету в цьому році близько 60 мільйонів було виділено коштів, і вони були спрямовані саме на покращення матеріально-технічної бази. От на ті проекти, які я вже сказав, але я хочу продовжити, якщо так торкаючись з екстреної, переходячи на кардіологію. Нарешті, за 26 років незалежності України, Сумщина закуповує ангіограф, який буде, я обіцяв це на початку року, про це говорив голова обласної адміністрації. На сьогодні ми мали цільову субвенцію з державного бюджету 11,5 мільйонів гривень. Основна умова використання цих коштів була визначена постановою Кабінету міністрів України. Це 50% співфінансування з місцевих бюджетів. І я хочу сказати, що таку ж суму 11,5 мільйонів було виділено, і на орієнтовану очікувану вартість 23 мільйона був оголошений тендер, вже заключений договір, і ми чекаємо вже на поставку ангіографа, який вже буде встановлений у 2018 році. І в нас буде комунальний, бюджетний ангіограф, і нам, можливо, вже не треба буде придумувати, от, як проводити державно-приватне партнерство. Законодавча база не зовсім дозволяє впевнено, скажімо, працювати з фінансовими механізмами. Якщо це вже буде наш бюджетний ангіограф, то це, безумовно, покращить роботу. І хочу сказати, що він буде надавати допомогу не лише кардіологічним хворим, але і нейрохірургічним хворим.
також пацієнтам з судинними захворюваннями, з тромбозами судин нижніх кінцівок тощо. Тому вважаю це також проривом і досягненням. Ну, а якщо говорити більш глобально, то вважаю, що цей рік був надзвичайно успішним в плані реорганізації медичних закладів. Ми дуже довго і давно говорили, що у нас 4 психдиспансера і наркодиспансери, які дублюють функцію, які інколи не заповнюються ліжками, але державний бюджет, а це кошти платників податків кожного з нас, ми мали витрачати на опалення напівпустих будівель і так далі. Вдалося нам переконати депутатський корпус. Тим паче хочу сказати, що була депутатами, також дякую депутатському корпусу за підтримку програми обласної перспективного розвитку закладів охорони здоров'я третинного рівня. І саме в цій програмі і була реорганізація закладів. Ми об'єднали на одній сесії, яка нещодавно відбулася, 3 заклади. В один – це сумський наркологічний диспансер, сумський психдиспансер і спеціалізовану другу лікарню в Охтирці. В Охтирці тепер вона буде філіалом або відділенням, і буде один заклад в Сумах. Причому хочу сказати, що звільнилися з психдиспансера сумського лише головний лікар за вислугою років вийшла на пенсію. А адміністративний апарат весь розрахувався. Це була їх воля, і нам буквально ці 2 місяці до сесії ледь вдалося втримати, призначити, туди знайти бухгалтера і так далі. Це все було складно. Проте всі медичні працівники збережені і будуть працювати. Але ми оптимізуємо ці будівлі напівпорожні, і навіть от по Охтирській психлікарні, коли заклад був на 40% забезпечений від потреби, після скорочення ліжок з 350 до 165, і то на сьогодні там вони не всі заповнені, вивільнилась достатня сума коштів, і ми покращили фінансування всіх закладів до 60% цього профілю. Це і харчування хворим покращилось, це медикаментозне забезпечення, бодай мінімальне, і вдалося зробити якісь ремонти хоча б, розумієте, до цього можливості такої не було. Нам просто треба було тягнути цей вантаж, скажімо. На сьогодні ми це зробили. Другий заклад, який піддався реорганізації, ми об'єднали судово-медичну експертизу, патологоанатомічне бюро. Патологоанатомічне бюро – обласний заклад, який налічував 37 людей лише, але на ці 37 людей був окремий бухгалтер, юрист, головний лікар за відділенням і так далі. На сьогодні об'єднані заклади шляхом приєднання патологоанатомічне бюро, а тепер в структурі судово-медичної експертизи бюро. Хочу сказати, що залишається патологоанатомічна служба, але у вигляді відділення судово-медичної експертизи. Робота, по суті, з трупами одна, але ну, я вважаю це раціонально. Знову оптимізували бухгалтерів, юристів, да, і абсолютно ми справимося з цією роботою, оптимізувавши витрати. Впродовж року ми неодноразово спостерігали про те, що відбувається в наших медичних закладах, ремонти, закупівля обладнання, добудови довгобудів. На ваш погляд, які з цих об'єктів є найважливішим? Найголовніше, я вважаю, досягнення наше, і я сподіваюся, що ми доведемо до логічного завершення цю справу. Я вважаю, це шляхетна справа, і сьогодні є певне нерозуміння, можливо, у громадян нашої області, проте я переконаний, що пройде рік, і всі будуть дякувати. І буде дякувати тільки наше покоління і майбутнє покоління. Це наша Сумська обласна клінічна лікарня. Це заклад третинного рівня, який працює за 28 профілями надання медичної допомоги, який знаходиться на от малій площадці, де будівлям уже понад 100 років, а є такі, що й 150 років, при тому, що у нас скупченість, яка не дозволяє нам ані встановити там ангіограф, в палатах лежить по 17 людей, цього бути не може. Питання побудови нової обласної лікарні піднімалося з 1974 року. В 2004-2009 були проекти виготовлені, проте це так і не відбулося. І тому на сьогодні було прийнято рішення за кошти Державного фонду регіонального розвитку, співфінансування з обласного бюджету, був добудований корпус на Ковпака, ви знаєте, там поліклініка вже працювала, де психдиспансер знаходився сумський, там працювала поліклініка психдиспансера і на 2 поверхах обласний діагностичний центр з сучасним дороговартісним обладнанням, який, безумовно, на 100% не був завантажений. А обласна лікарня, не маючи тут ні площі,
ні нормального обладнання, фактично доводилося з обласної лікарні возити туди. На сьогодні ми переводимо 5 терапевтичних відділень з обласної лікарні на Ковпака, в другий корпус, який вже збудований. Сьогодні там вже проведені всі роботи по реконструкції для хворих терапевтичного профілю. І там 28 числа відбудеться вже відкриття цих відділень, цього корпусу. З 26 числа вже хворі з такими патологіями, як гастроентерологічна, неврологічна, ревматологічна, ендокринологічна, пульмонологія будуть переведені туди. І ми ініціюємо питання побудови лише одного корпусу, тому що сьогодні побудова нової лікарні коштує близько 3 мільярдів гривень. Ми розуміємо, що не державний бюджет ніякий нам не дасть таких коштів, а вже є готових маса збудованих сучасних корпусів. Чи взагалі є перспектива добудови хірургічного комплексу і чи дасть на це кошти держава? Ми робимо все можливе, і в цьому році зробили все можливе. Це питання було окремо висвітлене головою обласної адміністрації Миколою Клочком, нашими депутатами народними від області, мною, на бюджетному виїзному комітеті, який близько місяця тому відбувся в Сумах. Я озвучував це проблемне питання. Ціна близько 650 мільйонів. Це з новим обладнанням, з новими магніторезонансними томографами, з КТ, рентгенапаратами, з повністю сучасними операційними. Будівництво близько коштує 430 мільйонів, а решта – це обладнання. Проте, якщо це ми зробимо, і в резолюції, до речі, бюджетного комітету це пішло, ряд депутатів звернулися до уряду, ми звернулися також до Міністерства охорони здоров'я, до Комітету Верховної Ради України з тим, щоб цей процес в Києві продовжився. Я хочу сказати, що ми з головою обласної державної адміністрації Миколою Клочком були в Києві в цьому році. Була нарада за під головуванням двох віце-прем'єрів Геннадія Зубка і Павла Розенка, де я також підняв цю тему і підтримка буде. Так, да, я вважаю, що буде. Ми не зупинимося на півдорозі, ми будемо це робити. В той же час хочу сказати, що вперше за 40 років після такої реорганізації ми переводимо пацієнтів з психічними розладами з Троїцької, от біля собору, де по 30 людей в одній палаті, де жахливі умови. Ми їх переводимо в капітально відремонтовані в тому році відділення обласної лікарні в другий корпус, який на сесії попередній перейшов на наркодиспансеру. І 28 числа там також будуть пацієнти в абсолютно чудових умовах, комфортабельних, відповідаючим санітарно-епідеміологічним вимогам. І тому я вважаю, що вже навіть вирішення цього питання за 40 років – це велика заслуга 17-го року і всіх, хто долучився до цієї справи. Реформа медичної галузі починається з первинного рівня. Що вже зроблено? Особливо цікавлять об'єднані територіальні громади, яких було багато створено, адже з 1 січня ця ланка має запрацювати по-новому. Цей рік також ознаменувався з тим, що було створено багато громад, і саме налагодити медичну допомогу і саму систему охорони здоров'я в громадах було також непросто в деяких громадах. Нам і з першим заступником голови обласної адміністрації Олександром Марченком не раз доводилося виїжджати в громади, пояснювати, розповідати, щоб брали на баланс заклади охорони здоров'я і так далі. Хочу сказати, що нам це вдавалося. І на сьогодні управління охорони здоров'я допомагало з ліцензуванням закладів громадам. Максимально у нас сьогодні є співпраця з кожною громадою в області. І надання медичної допомоги, як екстреної зберігається, так і первинної. Первинна медична, хочу, до речі, сказати, що є багато громад, які мотивують приїзд до них молодих фахівців. Сьогодні з'явилась у них можливість відремонтувати амбулаторії, позакуповувати обладнання. Є такі громади, де є обладнання, якого немає в ЦРЛ. Тому це я в цьому році побачив в зв'язку з децентралізацією розвиток села, розвиток сільської мережі, в тому числі охорони здоров'я. Ви знаєте, що ще прийнятий закон, ініціатива президента України про розвиток сільської мережі, де ми отримаємо в наступному році вже на область близько 105 мільйонів для того, аби почати будівництво типових амбулаторій. Уже нами визначена план-схема, ми близько 30-40 нових амбулаторій побудуємо в області. Коли таке було?
Щодо реформування, реформа, ще раз хочу сказати, і жителям області, якщо будуть дивитися нашу програму, як надавалася медична допомога на первинному рівні, так і буде надаватися. Що зміниться? Зміниться лише оплата праці сімейного лікаря з держави. Просто інший шлях. І взагалі ця реформа називалася «Зміна концепції фінансування первинної медичної допомоги». Тобто, як ходив в селі до лікаря пацієнт, так він і буде ходити. Але просто тепер візьме лікар декларацію, пацієнт її заповнить, що я лікуюсь у цього лікаря. І цей лікар, зареєструвавшись в Міністерстві охорони здоров'я, хочу сказати, що багато у нас вже зареєструвалося, ця робота проводиться, на оцю декларацію отримає кошти на цього пацієнта. І на одного пацієнта орієнтовно держава сьогодні розраховує 370 гривень на рік, це тільки на первинну медичну допомогу. А все ж решта на цього пацієнта, на вторинну, на третинну, розраховується по іншій формулі і входить вже в субвенцію з держбюджету у вигляді медичної субвенції. Назбиравши 2 тисячі людей, сімейний лікар отримує з державного бюджету напряму через Агенцію національного здоров'я. Ну, фактично це буде відозмінений фінансовий департамент Міністерства охорони здоров'я. Чи з оптимізмом дивитися у 2018-й? Вчора на сесії був прийнятий бюджет. Скільки чого дістанеться медицині? З оптимізмом я дивлюся 2018 рік. І я хочу сказати, от я вже працюватиму 5-й рік у 2018 році. І щороку до галузі охорони здоров'я відношення все далі краще. І мені приємно, що сьогодні влада на містах також надає пріоритет саме розвитку галузі охорони здоров'я. Повірте, в цьому році в місті Суми оновлена дуже серйозна матеріально-технічна база, проводяться енергоутеплюючі роботи в багатьох закладах, в районах закуплено багато апаратури, повідремонтовані ліфти, тобто ремонти відділень виділяють сьогодні кошти достатньо. В амбулаторії, от просто поїхати в амбулаторії, де створені громади, от рік я був назад і зараз, їх не впізнати. Іде розвиток галузі охорони здоров'я, в тому числі на селі, і не може це не радувати. Я думаю, що у 2018 році цей процес буде продовжуватися. При розподілі капітальних видатків, хочу сказати, які я озвучив, прийняті всі, враховані абсолютно. 2018 рік також у нас є амбітні плани, це по онкодиспансеру, по придбанню лінійного прискорювача. Лінійний прискорювач – онкохвороби лікуємо трьома методами. Перше – променева терапія, хіміотерапія, аж потім оперативне лікування. І починаємо ми з променевої терапії. На жаль, сьогодні у нас апарати 86-го року, 91-го, які вже тричі вичерпали свій ресурс амортизаційний. Тому сьогодні є сучасний метод лікування, отак виглядає, лінійний прискорювач. Ми з першим заступником голови обласної ради Анатолієм Річкальом минулого тижня відвідали Чернігів, де вже з лютого запрацює лінійний прискорювач. Ми не можемо відставати від Чернігівської області. Проєкт дорогий, 107 мільйонів він вилився для Чернігівської області, але ми сподіваємося, що ми вкладемося в меншу суму, тому що тут тільки будівля для цього приміщення коштує 23 мільйона. І я думаю, ми це зробимо.